Привіт, з вами Юрій Костенко. Знаєте що? Конституційний суд. Конституційний суд фактично із 13-го року чинив повне правове свавілля. Більше того, вони діяли на боці держави-агресора. Більше того, їх, скажімо так, прибрати звідтіля, це подія була майже неймовірна. Ось. Більше того, ви ж знаєте, що Конституційний суд скасовував антикорупційну реформу на чолі з суддею Тупицьким. Більше того, цей же самий Тупицький має нерухомість в Криму. Має нерухомість в Криму, притом по російських законах. Ось. Прямо ми можемо бачити, що людина відстоює інтереси Кремля в Україні. Завольовано, закрито, але він їх відстоює. Що зробив Зеленський? Зеленський не має довго часу для того, щоб щось собі видумувати, роздумувати. Втрачається час, а людина, яка представляє московські інтереси, лишається конституційним суддею. От. Тому було прийнято таке рішення, що просто-напросто скасовується указ Януковича. Все. Геніально, просто. Більше того, ті люди, які розказують про те, що це незаконно, це все, та як таке, та що це може бути, це чітко і зрозуміло, що ці люди теж представляють московські інтереси. І самі розумієте, що всі вони так і будуть кричати. Так, звісно, да. Це ж незаконно, це що ж це таке, правове свавілля і все інше. Розумієте, коли країна воює, а тут сидить московський агент, то треба щось робити. От, тому Зеленському тут тільки плюс, тут нема про що говорити. Наступна знакова подія, яка трапилася, це затримання легендарного в кавичках командира батальйону «Донбас» Семена Семенченка. Ось. Затримання. Які наслідки? Там можна вже було розказати, що він там великий герой, ось. Був народним депутатом, те все. Але по факту людина героєм була в 2014-2015 році. Після того він, скажімо так, дегероїзувався. Ось і почав вирішувати, грубо кажучи, свої шкурні інтереси. Більше того, дії батальйону «Донбас» були направлені на що? На те, щоб вирішувати бізнес-інтереси пана Коломойського під час цієї всієї війни. Тобто вони передусім діяли не тільки як добровольці, а в інтересах пана Коломойського. І затримання Семена Семенченка завдає потужного удару по тому, що, скажімо так, Коломойський втрачає силовий вплив в Україні. Грубо кажучи, він втрачає тітушок. Ось. Є ще інша версія, що його садять в СІЗО для того, щоб зробити його героєм, але це версія мало ймовірно, з яких позицій, з тих, що людина вже раз була героєм. Вони його знову посадили. Два рази в одну річку не війдеш. Ось. Більше того, тут затримання проводило СБУ. І це парафія була СБУ. Обвинувачення, які вже видумали, ось. А насправді вони, скажімо так, закривають за те, що, грубо кажучи, це як була спеціальна військова армія Коломойського. Ось. А як ми знаємо, що Сполучені Штати і Байден сказали, що Коломойський нам не друг, ми накладаємо на його санкції. Звісно, що пан Зеленський починає боротися з впливом Коломойського в Україні. Коломойський по факту як перший олігарх, який завдає удару по цьому. Як цей, хто там був
в Юкосі в Росії, от, як його там посадили, ось, то це перший із тих олігархів в Україні, якого починають розкуркулювати. Ось, тому це теж позитивна новина. Ось. Все, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Все, хай щастить.